The boy who lived. Хе-хе-хе-хе. Всім доброго вечора. Продовжуємо наш крінжо-геймінг з 20 FPS. Сподіваюсь, сьогодні буде трохи більше, трохи краще, бо я постарався, налаштував максимально... Да, добрий вечір, всім привіт. Максимально намагався налаштувати так, щоб якось покращити якість картинки для вас і якомога зменшити кількість low FPS моментів, тому що я бачив, що на записі low FPS моментів було навіть більше, ніж в мене. Тобто просідав не лише проц під час гри, а й просідав рендеринг, і вам видавало таку пожмякану картинку. Дуже погано, дуже кепсько. Але є гарні новини, що я все ж таки собі купив новий комп. Ось. Але не сьогодні. Сьогодні в мене його ще нема. Я купив собі новий комп, я думав це купляти вже ближче до мого дня народження. Але це змусило мене зробити цю імпульсивну покупку. Чому імпульсивно? Тому що, скоріш за все, якби я робив це дійсно ближче до дня народження, то конкретно таку збірку, як я зібрав, можна було б там, не сказав би прям, що вдвічі дешевше, ні, звичайно, цього не буде. Зараз комплектуючі не так падають в ціні. Але десь, на 5 тисяч, напевно, я взяв би дешевше. Думаю, да. Тобто, коли вийде нове покоління Ryzen, не покоління, покоління, все правильно сказав. Вийде нове покоління AMD карт і так далі, то воно б все трошки впало в ціні, як зазвичай відбувається, наприклад, з айфонами. Ось. І тепер у мене буде два компа. Якось так. Один для гри, інший для стріму. Таким чином, думаю, що наступного тижня кількість стрімів по Гаррі Поттеру однозначно збільшиться. Тому що я буду дуже замотивований грати не лише в нову гру, а ще й на новому компі. Тобто буде X2 мотивація і буду стрімити навіть, не знаю, в перші ночі. Ось. Що відбувається? І я розказую про те, що я купив собі новий комп. Ось. Новий комп, я потім, коли він вже прийде, напишу його характеристики під стрімом, щоб не питалося. Повідомлення автоматично, ці руки нічого не відправляли. Я просто перед тим, як зайшла, то була реклама. Я ніби виключав рекламу. Це якщо стрім робить, то сорі, я потім подивлюся. Я виключав рекламу. В сабскрайберів реклами взагалі не може бути. А в інших глядачів не має бути реклами, тому що я написав, щоб Twitch цього не робив. Ось. Ні, я просто сказав, щоб Twitch взагалі не показував рекламу, бо я з того зиску не буду мати. Копійки, коротше. Єдина є мотивація в Твіча, розкажу. Я думаю, це загальнодоступна інформація, що якщо я буду за 60 хвилин свого стріму, тобто з години, буде 3 хвилини реклами, то там вже буде капати нормально. Але не хочу. Я не такий стрімер, щоб рекламу запускати на 3 хвилини. Я не 1+1. Залетів привітатись та побажати гарного стріму, бо наш цек вирішив, світло не потрібно мені. Дякую, що зайшов. Подивишся потім в записі. Я залью, думаю, завтра одразу 2 стріми, і перший, і цей. Сподіваюсь, що цей буде трошки кращої якості.
Тому що поки що гра перемагає мій комп в цій двобитві. Але наступного тижня вже все зміниться. Напевно. Можливо, я не розберусь з налаштуванням 2 ПК і буде ще гірше. Принаймні, спочатку. Такс. Що? Що? Я думаю, що я запускаю цього злодія, який вчора мені майже вбив мій процесор. І будемо грати. Сподіватись на найкраще. Хоч подивлюсь, як люди грають в Hogwarts. Та знаєш, чуваче, я думав, що мій ПК... Да. Якщо в тебе, скажімо так, навіть декілька років тому ПК не вважався таким середнячком, то, я думаю, зараз він навіть не запуститься. Тому що в мене комп, який був середнячком пару років тому, крінжує від цього Гогвартсу. Наче Hogwarts, правильно. Та, звичайно, Hogwarts, але я звик вже до Hogwartsу. Гагрід, чи як там? Гагрід. Ну, коротше, це правильно, да. По новій транслітерації. Але ж я дивився, будемо зважати на моє походження і на те, які фільми я дивився саме вперше. Да? І будемо з розумінням ставитись. Все. Аніме with your butt. Ні, аніме... Аніме зараз зааноншу, що воно робить, щоб ви не скамились на казінаки. Це ось так воно робить. Тільки єдине, що треба оце зробити під низ. Коли ви натиснете все буде ок, і цей follower goal буде під аніме. Буде виглядати ізі. Ось. Якось так. Це воно робить автоматично, я нічого не клацаю. Я насправді дуже старався, коли це робив. Одягни його нормально, що за француз? Та ніби нормально. Так, давайте згадувати, що взагалі. По-перше, мені здається, щось з графікою сталося. Чи мені здається? Чи я вчора просто... Чи я вчора просто перестав вже крінжувати? Жахливо? Що жахливо? Всім привітики, привіт, Фоманіць. Одяг? Чудовий одяг. А що з цим робити? Хтось пам'ятає? Навігація по замку? А як це натиснути? Ну тому що... Цікаво. Прикольно. Прикольно, тільки мені не сюди.
You're currently not tracking anything. Ще раз. Який в мене зараз квест? Все, я тепер його трекаю. О, окей, зрозумів. Тобто мені треба було вручну вибрати. Давайте побігаємо поки що по Хогвартсу. По-перше, подивимось, наскільки в мене буде сідати FPS, якщо буде. По-друге, я чомусь боком сидів. По-третє, подивимось на замок. Хоча поки що в такому low quality. Наступного, ще раз, тижня, хто пропустив, в мене вже є новий комп, він приїде, буде в ультрах все гарно. Ось. Я не розумію, чому вони ногу підіймають, коли я підходжу. Це ж крінжово виглядає, ні? Чи вони так і робили? Ну, кепка класна. Я впевнений, що це є кепка для Deluxe Edition лише 1% має таку кепку. Да, о, вже пожартували про це. Потужно відкрив. Трансфігурація? Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Але я не розумію, а як взаємодіяти? Ще раз. Revelio. Мені здається, мене вчили взаємодіяти з цим. Accio. Але я, походу, не навчився. Правда? Бо я майже впевнений, що я можу з цим взаємодіяти. Revelio. Ревеліо. Protego. Протего. Кувирок. Оп. Ого, до речі. Так це Dark Souls. Хто поняв, той поняв. Все, буду лише на кувирках. Тихо. Що це? Опа. Кіт в текстурку прям вперся. Стрімер минулого стріму. Ой, треба буде якось купити новий комп. Колись, може, майбутнього, a few days later новий комп вже йде. Мені подобається, що це прям катсцена. Тобто ти прям клікаєш. To use full flame, select the travel option, green flame maker. Коротше, нічого не зрозумів. Так. Quest begin, а ну. Це добре. Що щодо кімнати? Вона думала про те саме. Що за кімната? Добрий день, що за кімната? Oh, excuse, Deke. Дік. There you are. А ти можеш його забрати? Ні. Кота забрати не можу. I trust your first classes went well. They did, Professor. Да, I've все heard класно. much from Professors Hackett and Rowan. Я особливо Since Professor в захваті Fink від taught you професора what to do Рамена. during your brief detour Класний here. індус. What was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? А. Nothing more, Professor. I see. Вона хоче дізнатися більше про нашу першу місію, що сталося. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Нам будуть допомагати якось пришвидшити наше навчання, знову ж таки, тому що ми почали навчання з 5-го курсу, і нам потрібно фактично
матеріал за всі попередні 4 курси пройти ще паралельно. Професор Рамен про це сказав також. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Коротше, вона сказала, що, по-перше, чому професор Рамен одразу надав нам додаткове завдання, якщо він нам сказав, місіс Візлі хоче поговорити з тобою про те, яким чином ти будеш наздоганяти однокурсників. Ми прийшли до міс Візлі, і вона така, містер Рамен скаже тобі, що робити для того, щоб... Ну, чому він одразу тоді не сказав? Навіщо нам потрібно було сюди йти? Окей. А що ще вона сказала? Що нам треба йти в це містечко, село поруч, в Миколаївку, чи як воно там називається. Купити те, що ми втратили під час нашої подорожі сюди. Це всілякі настойки, там, що ж там ще було. Ну, коротше, все, що ми втратили. Затаритись в АТБ. І що? І паличку треба. Паличку ми свою отримаємо. Бо це, що ми зараз користуємося, це не наша. Це ми запозичили в когось. Вона запитує, чи з Себастьяном, чи з Натсі йти. Себастьян? Пішли з Себастьяном. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. Напевно, вони не хочуть, щоб ти починав робити ті завдання, поки в тебе нема своєї палички. Rookwood. A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Ага. Тобто ми збігали туди-сюди. Прикольно. Ти був правий. Таки не дуже понятно. Ну, ми туди-сюди просто збігали. There О, він you тут. are. Привіт, Рамен. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Reparo будемо Professor вчити. Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I But have first, we need to arranged learn for some today. JavaScript. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. I'll start on the task right away, Professor. Кепку зніми. Кепку зніми. До речі, ви почули донат? Бо я почув. Так, чисто тест, перевіряю. Почули. Кепку зняти. Добре.
Але графіка прям в рази гірша, ніж вчора. Можливо, слухайте, можливо, воно вчора так і не переключилося на низьку графіку, тому що я не перезапускав гру. Слухайте. Можливо, воно так і було на високих? І тому виснуло далі. Як вам така ідея? Позавчора, да, позавчора. Мені здається, так і було. Ви скажіть, будь ласка, чи не надто виколи очі? Те, що зараз ви бачите на стрімі. І чи не підвисає? Це дуже важливо. Revelio. Accio. Так, ще раз. Стоп. Так, а ми ще не вивчили репару. Ну, коротше, я думаю, побігаємо пару стрімів так, потім насолодимось вже. Знаєте, потім будемо як ті люди, які все життя ходили з поганим зором, потім роблять операцію на зір і такі вау. Це так красиво. В мене нема репару. Revelio. Підібрати літаючу сторінку. Але я нічого не бачу. Revelio. Слухайте. Ясно? Accio. Got it. A flying page must be around here somewhere. Brilliant. I trust the preliminary tasks. I completed the assignments. Та побачив. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Через що? Remember, your wand is a conduit of your magic. Репаро. Є. Ізі. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Reparo. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? Відновили статую. Прикольно. Але чесно, я щось не можу. Дайте хоча б спробую. От бачите, мені здається, не змінилась графіка, правда? Тобто це лише після перезапуску воно має змінитися.
Чи ні? Ніби ні, ніби ні що. Який у нас зараз квест? Такс. Да, я думаю, що перезайдемо після наступного квесту. Просто це, можливо, це те, що було причиною low FPS, тому що в мене, походу, вчора було весь стрім висока графіка. Питання, чому воно тоді, ну, коли є кнопки Apply Settings, чому не було вказано? Опа, збираємо сторінкою. Чому не було вказано, що треба перезайти? Та не вчора, ну ви зрозуміли. Добре, попереднього стріму. Чому не було вказано? Revelio. Там сундук якийсь. Так, зустрітися з Себастьяном. Поки що я буду бігати по Хогвартсу. Well, fancy meeting you here. Да, ми перезайдемо після Hello, Sebastian. цієї місії. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first Hogsmeade. foray into the village? Да, я It вперше is. йду. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place, self-contained too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? Да, впевнений, що ми все знайдемо, що мені потрібно, але я не пам'ятаю, що мені потрібно. Це найголовніша проблема. Паличка. Да, паличка це найголовніше, але там ще щось. Класно. Текстурки підвантажуються вже під час. Ні, текстури вже бе. Ясно. Будемо пробувати з середніми. I was glad Professor Weasley asked me to join you today. Оце As am вже I. схоже на By the way. Of low course. You're quality the only one who's ever bested me. текстурки. Вчора не було схоже. Позавчора. Да, лише 1% глядачів міг вчора насолодитися, як я граю в Hogwarts. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. Візлі нам подобається, точніше ми Speaking of Візлі. detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Ні, не можу. Давайте збережемося. Save complete. Вийдемо з гри. І перезайдемо. І перезайдемо. Бо не можу терпіти ці борошна. Мене ж очі болять. Сподіваюсь, зараз не буде просадок FPS. Дуже сподіваюся. Давайте. Зробіть якусь магію, щоб не було цього всього. До речі, ви бачите цей загрузочний екран? Якась магія. Цей. Бачите це загрузочний екран? Тому що воно кожного разу запускається, коли я входжу в гру. Так, бачимо, і я бачу, на жаль. І кожного разу, коли входиш, отак. Чомусь.
Довгенько завантажується. Ну, воно ж... Ну, по-перше, да. По-перше, у мене на SSD-диску ця гра, а не на M2. I was glad Professor Weasley asked me to join you today. Краще особливо не стало, якщо Thank you, чесно. by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Довгенько завантажується, сказала людина з HDD. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Та, мені, можливо, потрібно... That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust Мені me потрібно with anything, given my перезаписати гру detention record. повністю на Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well M2, grounded. який швидше за SSD. Можливо, це теж трохи Speaking покращить. of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Трохи покращить хоча б завантаження, швидкість завантаження. As is often the case. Professor Weasley came to retrieve Ну такі. me, and I was able to convince Дерева old так собі Scrivener I had виглядають. somewhere to be. Да, тут треба ще раз потім Get on пробігтися the librarian's bad side. на високій графіці. I suspect it's a Я matter of впевнений, що differing на opinions. високій графіці буде виглядати зовсім She thinks I інакше. shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Ми тут можемо збирати яких жучків-паучків. Світлячки. Зібрали 2. Що ми ще тут можемо зібрати? Три штуки. Цікаво. Ще цей Себастьян сказав, що йому не можна в заборонену секцію. Він не розуміє чому, але мені здається, зрозуміло, бо це заборонена секція. Точніше, вона не заборонена, вона обмежена, restricted. Look, What's going on? see for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. Це гіпогріфи? Do you think Poppy's already seen the hippogriffs? Сорі, в мене графіка на середніх, і я не бачу, то сова чи гіпогріф, чи що то. Собака полетіла. To the left is the Forbidden Forest. А що дає віп за 100к козинаків? Oh, Воно дає віп. precisely. They think it's too dangerous. Ось. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Ну, дає Hogsmeade віпку just в past чаті. those ruins up ahead. Віпка в чаті дає можливість писати, навіть якщо я заборонив писати, тобто щось схоже You had на much of a chance to explore the castle. модератора, без можливості модерації повідомлень інших глядачів. It is that. Діамантик I've been there біля 5 years, нікнейму. barely scratched the surface. Loads to see. І ще якісь Places плюшки. to discover. Ну, коротше, віп-привілеї Share with the class? в чаті. Для чату. Perhaps one day. I can't go around telling Фактично, you all my віпка secrets це now, can I? You still haven't штука, told me яка, how можливо, you're so навіть good at dueling. в деяких моментах крутіша за підписку. Але видається лише I've вручну always thought мною. Thestrals pulling a carriage a bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. Тобто він теж бачить оцих, будь ласка, підкажіть, як правильно, чорні коні з крилами. Mr. Moon. He's the Hogwarts І довго ми caretaker. будемо бігти? Я вже втомився. Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. П'яний. Everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Demi guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Його щось злякало. Він не кає, він не п'яний. A demi-guise. I don't know what Demi-guise. he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never Що таке seen demi-guise, я не him in знаю. this state.
Тут моїх знань бракує. І в лорі Гаррі Поттера, і в Mr. Moon is quite the англійській. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she В was. нього є. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. В нього є сестра, яка теж в Слізерині. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Нарешті ми пробігли в село. Honestly, if one could bottle the magic of this place. I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all Kit. flock to it like moths to a flame. Кіт. Hengist of Woodcroft certainly knew how to plan a city. Тут всі коти однакові. Та я звідки знаю. Це другий кіт, якого я бачу. Чому так повільно йдемо? Я типу маю роздивлятися це місто. Я обов'язково роздивлюся потім, So коли how в would мене you like to буде do this? новий комп. Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes. Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Ага. Ми зараз розділимось, він для сестри. Fun. It's Hogsmeade. Він зараз буде сестрі скуплятися, ми будемо для себе. Ага, тобто з цього Хогсміта окрема карта, де ми можемо щось знайти. Можемо навіть підстригтися. Підстрижися, стрімер. Такс. Нам треба в Олівандера спочатку, да? Підемо за паличкою. Підемо до Олівандера. Опа, 25 монеток вкрали в Олівандера. I'll be right with. Ah, it's you. О, дивіться, Please. він не такий, як в фільмах. А яким би він був в книзі, я не знаю. Я не дочитав до цього моменту. Yes, it's about time. Бо я тільки почав половину першої книги прочитав. Навіть менше. Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. Він схожий на того, як в книзі. I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you. Truly. Now, come with me. Let's find you the perfect one, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might. 10,5, так. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Нормальна паличка. Well, this isn't a good match at all, is it? Не підходить, дядько. Давайте щось інше носіть. We'll find you something, not to worry. Давай. No, not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Щось там з дракона, як воно. Слово надто складне для перекладу, для розуміння чи розумію. Oh, goodness. Теж не підходить. Looks like it's back to the shelf for you. Цікаво, а яким чином воно підбирає? Як думаєте? Яким чином воно підбирає?
Воно зараз, ну, якісь питання будуть задавати. Що думаєте? Так само, як і факультет. Сорі, але тут нема магії. Чому? Чому нема магії? Точно, я ж проходив на тому сайті. А, я сам вибираю, да? Довжина. Зараз довжина. Звичайно. Зараз деревно виберемо. Зараз. 13 виберемо. Не знаю, чому 13, хочеться 13. Зроби таку, як візардінг. А я не пам'ятаю, яка там в мене. Секундочку, я відкрию. Подивлюся, що в мене там. Зараз. Сайт. Так, паличка в мене 12 дюймів. Dragon Core Hazelwood. Dragon Core Hazelwood. Зараз. 12. Було Hazelwood. Чувак, будь ласка, можна мовчки я виберу? Ще раз, там було просто Hazel. Я чомусь Hazelwood шукаю. Такий розумний. A dragon heartstring wand is most powerful and learns quickly. А це зовнішній вигляд, да? How intriguing. Curious indeed. От я хочу таку. Чи ні? Які там ще є? How intriguing. Темно. О, норм. Якраз. Купую. What do you think? Ідеально. Я назву її коряга. Extraordinary. Неймовірно. Another wand, another beginning of a bright and magical future. А такий щасливий. How did that feel? Як це відчувалося? Да, я теж відчував, як в мене джойстик дрожить. Я дійсно щось відчув. We'll learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Цікаво, який буде потім ще в нього квест у Олівандера, бо він по-любому якийсь квест буде. Точно, у нас по-любому щось станеться. По-любому щось станеться колись з паличкою, і ми знову прийдемо до нього. Тут я впевнений. А куди нам ще треба? Tomes and Scrolls, Peeping Potions і Magic Peep. Magic Nip. Що тут найближче? Tomes and Scrolls?
Правильно? Чи ні? Ні. Підемо одразу от сюди, то що найдалі. І потім будемо назад бігти по дорозі. Що то було? Відповідь: кішки різні. Ех, я вас так поглажу. В ультратекстурках потім. Так. Побігли. Блін, дивіться, яке село навіть велике. Жесть. Це максимальний респект розробникам поки що. Це я, блін, тільки скільки 4 години граю. І це я тільки маленьку частину побачив. Да, я одразу на магістратуру прийшов без бакалаврата. Well, bravo! Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale. Timothy Teasdale. And this is my shop, the Magic Neep. Magic I keep Neep. the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, що він продає? Травки? Grow everything myself. My speciality. Да, він травки продає. Хочу купити траву. Добрий день. Так, семена. Що це? На все інше нам нема. У нас немає грошей, але ми одразу подивимось, що в нього є. В нього є добрива, різні семена, листочки всякі, але я не знаю, що мені потрібно. Тому дякую. Ми купили те, що нам треба, якусь там траву. Переклад я, звичайно, її не знаю. Тепер нам потрібно от сюди в зілля купити якісь. Там листок літає? Де? Дякую. Я, якщо чесно, про інше думав. Дякую. Ого, підстригли. Я думав, це ми щось позбираємо, ми підстригли просто, щоб гарненько було. Добрий день, нам потрібно зілля. Ми вже купили траву, тепер треба зілля. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. Да, я вперше тут. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your Parry Pippin. service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all А були ailments. в цьому, в Гаррі Поттері Піппіни якісь? Sign, of course, but grandfather Щось не always made me пам'ятаю. say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Да, мені потрібно все, що нам допоможе навчатися. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? Тобто, скоріш за все, ми зараз будемо збирати рецепти на оці зілля мани, хілок і подібних речей, там, не знаю, зілля, щоб стати невидимим, таке.
І в нього з часом будуть з'являтися нові зілля, які ми теж потім можемо приходити і збирати. О, так. Maxima Potion. От окрім невидимості, я не знаю, що всі ці інші роблять. Focus Potion. То воно прям написано, що воно робить. Ясно. Прям написано. Healing. Купуємо. І що це робить? Це воно покращує наш захист. Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. Які в нього прикольні інгредієнти. Так, а що ще він продає? Він вже продає готові зілля. Ага. Але поки ми не знаємо, що нам треба, дійсно. Тому візьмемо лише те, що безкоштовно дало. Фліски не продає? Напевно, ні. Pretty though. Didn't eat much. Defender might seem like harmless fun. Властелінні кілець. Володар персню. An inquiring mind. Томас Браун, добрий день. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. Маю право говорити з Оджиком, отстань. Добре, не знав, що в тебе є таке право. Thomas Brown, I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. But you will soon enough. It is magic що він at продає? its purest. Типу, нові закляття? Of course it is not without complexity. But that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. Та він не схожий на якогось вченого фізика. And I too Фізик-теоретик. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station. Spellcrafts. Це типу... Good. Nothing like being able to grow your own Це не закляття. grow what you want when Це... you want. Let's have a look. Він мебляр, коротше. Let's Мебля. look at what we have, shall we? То ми купуємо тут якісь приколюхи для нашої кімнати, там, де ми будемо варити наші зілля і подібне. Мебля. Ну да. Таке українське слово мебля. Nothing like finding just if you're interested. Все, пока. Feel free to take a look around at the rest of my inventory. Пока. Better go and find Sebastian. Шукаємо Себастьяна. Давай, спринтуй, Олександр Стріміус. I officially have all of my supplies. Я офіційно все здобув. Did you get what you needed for your sister? Чи ти знайшов все для сестри? So I suppose Так. the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to. Опа. Неочікувана битва з тролем.
Бомбарда. Draw it away from the building! Away from the village! Ой. Are we weakening him at all? Keep at it. We'll wear him down eventually. Ясно. Confringo. Protego. Levioso. Levioso. Енчик Маджик? Енчик Маджик? Це що? Ей! Подивіться на його. Levioso. What was that? A taste of his own medicine. Nicely done. Look out! Levioso. Bingo. Levioso. That's right, you lumbering lout. He's faltering. Що це Dark Soul? More hits should do the job. Це Dark Soul просто. Confringo. Це просто Dark Souls. Опа, ми відкрили яку... Це було Вада? Що ми зробили з ним? Я на початку трохи розгубився, але потім все зрозуміло. Did you two take on a fully grown troll by yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin, Стару магію розбудила. are you all right? А стара магія заключалася в тому, щоб підіймати ящики і кидати в троля? An understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. Да, але воно на початку в битві. Видай гроші мені на цей саунд. Oh, hello there. A moment if you would. I'll go and see what he wants. Пішли. Я не можу, на жаль, видавати казінаки. Цього стрімер робити не може. Лише автоматично може збирати. Це я серйозно кажу. Дарувати свої? Ні. Repair. Damage. Accio. Ой. Reparo. Тут відбудували. Угу. Будемо зараз відбудовувати. Реставрація українських міст після нападу тролів. Reparo. Lucky they didn't do more damage. Good as new.
Reparo. Так, стоп. А де ще? Бо я не бачу, де ще кода була заподіяна. Я щось відновив, але не зрозумів, що. Так, тут не подіяло. О, ми відновили. Ясно. Mr. Hill was just singing your praises. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier. Дозволяю тобі скористатись моїми поінтами 3 рази будь-який момент. Кодове слово курва. Чому? Not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Я вивчив класне закляття. Мені в реальному житті таке. Там посудомийко, закиданус, стірка і подібні речі. Він з Англії. П'є чай. Прибирання називається. Це якесь закляття? Він нам дасть якусь робу. Thank you, Mr. Робочу. That's very generous of you. Ви зрозуміли, плащ чи щось таке. Let's try this on for size, shall we? Да, давай. Давай приміряємо. Plenty for your perusal today. Take your time. You won't be disappointed. That's a glad. Він мені сказав натягнути шляпу. Ви чули? Він сказав, вдягни шляпу. Він сказав. Я впевнений. Дивіться, тут є ще краща шляпа. Шляпа фермера. Так, все, пока, дід. Дякую за плащ. Expect you have a sharp eye for fashion. I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was almost Butterbeer. pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just Це, as well. як в фільмі воно називалося? Вершкове пиво? More battle-worthy items. Вершкове пиво, да? Inclined. You're most welcome to peruse my shop at your. Якщо я правильно пам'ятаю, не вершкове? Assuming it isn't Так і називалось bed маслове? You might even meet Serona, Вершкове. the Ну, owner. от, воно батербір, якби я не дивився фільми, я переклав би там, не знаю, маслове. Слівочної. Ясно. О, ні, злодії. Побіжимо за ними, от, звичайно. О. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you Вони намагалися мене вбити. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? Цей гоблін хоче нас. That if В you прямому cannot сенсі. get to the child, then you have no value to me. І ми такі, добрий день. Я впевнений, що нас не помітили. Бо все ж таки, мій стелс. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. Пішли в бар. Пішли. 3 палки. It's a treat to see you, Lord Gok. I shall let you. Давай зробимо масло пиво. Thank you, Serona. You be well. Ти маєш на увазі, щоб я так його називав? Чи зробити буквально? Бо робити таке збочення я не буду. Now, what can I... Oh. There's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me.
За її рахунок? Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents Чого shortly. вона така щедра? Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one. Та ми гобліна, ой, троля перемогли. Is that right? Well done. Thanks for this. My pleasure. I will say, Який в неї низький in голос. Hogsmeade, that's never happened before. Something's not Да, right. солов'їний. The only brutes we usually have to deal with are... Це трансгендер? Опа, вломився. Вітя Руквуд. Вітя Бревно, будемо називати. All leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Serona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Чо Ролінг гомофобка тоді? No need for Не theatrics. гомо, а транса. I'm only here for this one anyway. Я думаю, в неї просто низький голос. My Чат. friend is enjoying Це a все. well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. Разом нас багато, і нас не подолати. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Не можу пити вершкове пиво завжди. По-любому тут є якийсь вихід. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Я впевнений, тут є якийсь шлях, And Rookwood? What are you not telling me? що я не розповідаю. Everything. But it's perhaps best I do that later. Потім розкажу. And on that note, I think we should head back to the castle. Тобто ми просто вийдемо, він же нас там буде чекати. Масло пива насправді не на пиві. Хоча ми їм не подобаємось. Він якось замішаний з цим гобліном, який нас хоче спіймати. I'm certainly glad Serona was there. Гоблін натравив на нас тролей. She didn't seem at all intimidated І в by цей час оцей Руквуд мав нас схопити, але ми подолали троля. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours. Тобто у нас лише одна кімната відкрита, для нас це кімната Слізерин. Полетіло. Да, загрузка підвисає, жесть. Ну нічого. Газована вода, половина склянки. Пломбір звичайно. А, ну, так. Дивлюсь. Газована вода, половина склянки, пломбір звичайний 100 грам, вершки 30 мл, іриски 100 штук, 10 штук, кардамон та кориця, половина чайної ложки, збиті вершки та сироп, щоб прикрасити нас. І там немає пива? Треба побігати по замку, а не просто говорити, що побігаємо по замку, поки що і брати одразу таску. Так я ж бігав по замку. Професор Дуля нам щось написав. Давай побачимось. Я щось дізнався про випадок в Грінготці. Мало бігав. Я пропоную прям в деталях вивчити. Да, на новому компі, коли тут буде прям все побігаємо, кожну деталь вивчимо, я обіцяю. І ми все побачимо, все як запланували, щоб ми побачили розробника. Все, чекаємо новий комп, да. Кімната очікування компа.
Єдине, що він на наступному тижні, скоріш за все, буде і невідомо коли. Мені не сказали конкретно день. А коли не кажуть конкретно день, мій персонаж там сповільнився, і вони щось говорили. Я, напевно, мав на це звернути увагу, але, якщо чесно, я навіть не прочитав. Ну, окей. Тільки 1% апгрейдиться через Hogwarts Legacy. Я апгрейджусь не через Hogwarts. Я апгрейджусь не через Hogwarts Legacy, а це був просто останній пінок під сраку, щоб апгрейдитись прямо зараз. Я планував апгрейдитись і до Хогвартсу, просто що я зрозумів, що апгрейд конкретно зараз буде дуже корисним. Фактично, да, через Hogwarts Legacy апгрейджусь, да. Де мій підозрілий кіт? Я на вихідних зроблю всі смайлики, які ви замовите. Але поки що замовила лише флешка, до речі. Ілля, який мав замовити купу всього, мені здається, нічого не замовив ще. Півгодини розповідати, що ти не через це апгрейдився. Да, але визнавати, що ти собі брешеш, дуже важлива така навичка. Тому що спочатку я хотів сказати, що ні. Потім подумав, що насправді да. Насправді да. Ти можеш когось по жопі вдарити? Просто цікаво. Там хтось вогнем дихав. Я це не помітив. Accio. Да, там хтось вогнем дихав, але це вибуховий якийсь вогонь вийшов в нього. Звичка порно. Осуджую. О, відкрилася. Відкрилася точка доступу. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Але я не розумію, як тобою користуватися. Revelio. Типу, от як мені натиснути, щоб перенестись між точками? Я, походу, щось не викупив. Купив собі шавуху з арабським соусом. Натисни на джойстику на вогонь. О, а що це за режим? Це я когось хочу вдарити? А ну. Heard you're defending Hogsmeade against trolls. Lumos. You know, there is such a thing as trying too hard. Ясно. Don't get too cool simply because you had one. Поки Омініс Гаун щось мені розповідав, мені не цікаво. Revelio. Опа. Шарф знайшли. Ясно. Oh, don't tell me. That's Muggle fashion, isn't it? Can always tell.
so very drab. Revelio. Да, Ревеліо я буду спамити Handy resource indeed, your field guide. дуже часто, I'm походу. most pleased to be included. Так. А як оце відкрити? Я таке не зрозумів. Це жіночий туалет? І що? Це ж гра. Мені не соромно зайти в жіночий туалет. Зачекати. О, ми прям на ковер сіли. Звичайно, тут ж не було крісла. Ще одного крісла. Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the Да, мене майже вбили. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade? With Rookwood? The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. За нами, ну як ми здогадалися, за нами полюють. Ми йому розказали про те, що сталося в містечку Хогсміті. Ось. Ну, він сказав, що якимось чином той гоблін контролював дракона, який на нас напав в першій місії. Це теж було очевидно. Окей. Так, запитаємо щодо гоблінів в Грінготсі. Давай запитаємо. Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. Тобто професор Дуля нам каже, що гобліни в... Ну, банкіри в Грінготсі, вони не за Ранрока, за цього гобліна Путіна, який схожий на Путіна чомусь. Ось. І той банкір просто робив так, як і в нього було вказано в інструкції. І насправді, як я розумію, якби він не зробив по інструкції, а дійсно був би з Ранроком, він би просто нас видав йому. Але він зробив так, як йому було сказано. Це нас і врятувало. Що він просто нас закрив там. Так. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be Карта sure. Хогвартсу. But I do not know where it leads. It leads to the library. The restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. Веде до бібліотеки. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Тобто в нас, ну,
Щось є в бібліотеці. Ми поки не знаємо, що саме. І професор Дуля поки що не хоче з нами туди йти, тому що невідомо, що там може статися. Тому він хоче, щоб ми трошки покращили свої знання в захисній магії і вже потім повернулися до нього, щоб ми пішли туди. На цей квест. Окей. Revelio. Так що ми? Хотіли побігати по замку? Бо я тут взагалі не орієнтуюся, де ми. О, музика якась. Йдемо на музику. Само грає. Revelio. Якийсь типу міні-музей. Допомогти тобі? Are you all right? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. Всі її ненавидять. Чому тебе всі ненавидять? Everyone hates you. Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports. Bullies? Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new Її friends, булять, коротше. and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Gobstones. Я не знаю, що це. А вона зараз каже, що не все так однозначно, і ми тоді теж її забули. Цікаво, да. Мені... Я не впевнений, що це було. Sounds like a fun challenge. В Гаррі Поттері. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Вона всіх називає невдахами, вона, походу, всіх перемагає і її тепер ненавидять, ясно. Я б зробив так само. Так, вони забрали в неї гопстоун, гоп-каміння, гоп-стоп. Зробили, так сказати. І запрятали ці каміння десь по всій школі. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. Вона хоче, щоб ми знайшли це. Тебе є здогадки, як їх знайти? Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots? If I knew that, I'd get them myself. Whoever hid my gobstones that high got up there somehow. В тебе нема друзів? Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word since. Ясно. Пішли. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Вона максимальний інтроверт. Максимальний інтроверт. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio.
Accio. Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Угу. Знайшли один гоп-стоп. Accio. Life is so peaceful in the hamlet. І сторінку знайшли. Я, правда, не зрозумів, що сторінки дають мені. Але потім дізнаємось. Так, десь тут гопстоун. Revelio. Угу. Що знайшли, але не те. Так, через. Я не зрозумів, якщо чесно, як той гоп-камінь знайшов. Мені просто треба очима шукати, так, ну, як я і робив. Чи якось по. Ясно. Походу, да. Ніфіга не бачу. Опа, сторінка. Не попав. Сторінка. Ну, хоч щось. А от гоп-камінь я не можу знайти. Може підемо поки що в інше місце. Шукаємо там. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Accio. Так, це був Ізі. А от там я щось не можу. Це хто? А, ясно. Це телепорт цей. А. Ага. Окей, це було просто. Я не там шукав, де треба. Так, побігли далі шукати. Ще. Так, не туди. Зрозуміло. На. Врізався. Насправді я просто пройшов крізь чоловіка. Хлопчика. Цікаво, що воно нам дасть, якщо ми назбираємо? Дасть пограти в гопстоун? Revelio. Павук. Що? Є розумні в чаті. Треба, це, ну, очевидно, це загадка. Але як її розгадати, я не зрозумів.
Кружечки, да, я бачу. Питання, як взаємодіяти з ними? Взаємодій. Ага. Так, я і зрозумів, як взаємодіяти. Я от не зрозумів якраз, як підставляти ці кружечки. Та X не працює. Магія. Ну. Lumos. Lumos. Reparo. Всю магію, яку я знаю, вона не діє. Accio. Потім ще повернусь сюди. I'd better keep an eye on high places. О, Ревенклоу. Zenobia's gobstones. Дивимо, блін. Ти любиш Ревенклоу? Акіо? Акіо не працює. Levioso. Accio. Місце сили. Да. Тобі подобається Ревенклоу, тому що воно фіолетове? А, до речі, тут я розглядаю, насправді, я не шукаю камінь, я розглядаю красу, але там камінь є. Revelio. Accio. Levioso. Опа. А ми з кожною так статую можемо робити? Цікаво. Дивіться, картини всі рухаються. Ну. Тому мій комп і не витягує, тому що тут все рухається ще. Так, біжимо вгору. Так, що тут? І тут загадка. Levioso. Accio. Ще раз, в мене немає інших заклять якихось. Може тут щось інше треба буде потім кастувати? Ревеліо, Basic Cast, Protego, Ancient Magic. Protego. Ні, поки, чесно, немає навіть здогадок, що робити. Будемо бігти і думати про те, що там можна скастувати, що там треба робити. Так, ти це робив на початку? Та я вже все забув. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Саня Дальтонік. Що я знову не побачив? Accio. What are you up to now? Що це було за штучка? Revelio. Кубок вогню. Це кубок вогню. З типу музей кубку вогню. Щось таке. Accio. That's the last of Zenobia's gobstones. Так, знайшли всі гобстоун. Каміння. Пішли до неї. Revelio.
Єдине, подивимось, чи тут нема ще чогось. Отам щось цікаве. Взяли, забрали щось. Ми крадії. Levioso. Reparo. Я думав. Lumos. Reparo. Levioso. Accio. А ну віддай. Віддай мені сторінку. Ха. Броня ельфа. Так, ми не можемо відчиняти замки поки що. Дуже шкода. Нам випали якісь перчатки. Що, вони краще за мої? Да, краще. Але вони якісь зелені. Зелений колір. Кому подобається зелений колір? Слізеринця, наприклад. Та я вже забув, що вона мені радила. Як бачиш, згадав. Але забув. Спочатку забув, потім згадав. А я можу перегнати сходинки і впасти? I've always said that travel broadens the mind. Revelio. Levioso. Accio. Reparo. Lumos. Як тебе Revelio. натиснути? Protego. Саня тупо знову не дочитав, як використовувати цей телепорт, походу. Тепер бігає по замку. Як довбень. Дивіться, вона тікає від нас. Як ти пройшла крізь двері? Теж так хочу. Це якась магія? Але знаєте, кожен баг з текстурками в Гаррі Поттері можна просто на магію спіхнути. А ти витягав сторінку з статуї? Витягав ніби. Heard you're defending Hogsmeade against trolls. You know, there is such a thing. Що? Хто зі мною знову говорить? Це ти? Ні. I hope you've had more luck than I did tracking down my gobstones. Hello, Zenobia. Я знайшов всі камені. Really? I didn't think it was possible. However did you do it? Common sense and basic magic. Well, may I have my gobstones back? Ще раз, як ти витягав сторінку з статуї? Так я тільки що кастував все. Ревеліо плюс дія. Ну, я тільки що ж все кастував. Там Ревеліо плюс Левіоса біля статуї.
Я тільки що те саме натиснув, нічого не сталося. Я натиснув ревелю, а потім всі спили, які в мене є зараз доступні, нічого не сталося. Of course, they are yours after all. Oh, how wonderful. I shall dedicate all of my future victims Я не to такий you. тупий, як тобі здається. Speaking of which, Трошки. now that I have all my gobstones back, I wonder if anyone in the common room would be up for a game. Пішли. I'm sure they'd be willing to play after Пішли the trouble of пограємо, getting бо я не back. знаю, що це, але... It's a fine idea. Isn't it? Oh, we'll have so much fun together laughing as all the losers get sprayed, which won't include me. Very well, off I go. Wish me luck. Ще раз, я потім з нею зможу пограти? Да, я думав, зараз ми зіграємо, але... Може потім? Може вона потім мені? Що, підемо в секретний клуб дуелянтів? Чи спочатку по сюжетці підемо? Інсендіо нам дадуть. Пішли по сюжетці, потім сходимо в цей клуб, коли будемо вже прокачаними. Будемо знати більше заклять бойових. I believe we have some matters to discuss. Чого вона рота відкрила? I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do Будемо us вчити harm. пускати вогнем. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. Seems crossed wands isn't as secret as it's believed to be. Клас. Тобто... Я хотів піти в клуб дуелянтів. Прийшов до неї, щоб не йти туди, і вона мене посилає туди. Цікаво, якби я одразу туди пішов і прийшов потім до неї, вона б мене ще раз відправила? Чи ні? Походу, ні. Ну, зрозуміло. До речі, як тут працює сюжетка? Чому сайт-квести не сайт-квести? Ну, тобто, без їх проходження ти не можеш пройти основний квест. Тобто він тоді не сайт. Так. О, це таємна кімната. Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you praxia mole? As long as for only one time per week, I can plunge the boy's lavatory, not for the meek. Please, Peeves, you'll make me late. He tried to stop me, did rancorous carp, sought to trap me, confine me inside of a jar. Levioso. But he failed and did his containment charms, so I took my revenge to wreak havoc and harm. It was grand. Не буду його слухати. Я не можу на нього кастувати нічого. Revelio. Опа, сундучок. Уніформа якась. По-перше, ми знаходили шарф. А який він жахливий. Ну добре. Ми знайшли якусь... Що це, рубашка? Ну її майже не видно, тому норм.
Так. Що ми ще знайшли? Ану, колекції. Що дають колекції, добре? Що нам це дає? А як це відкрити тоді? Подивимось, що у нас тут. Це нагорода якомусь Мірабелю Гарліку з Хафлпафа. Який неймовірно, коротше, знав, походу, це зілля варіння, чи що це? І все. Що тут ще є? Я хочу по менюшці трохи поклацати. Ми поки що бачились лише з тролем. Він був доволі потужним, до речі. Тобто я просто через менюшку можу подорожувати? Ай, ну це було неочевидно. Це було неочевидно, тут треба було подумати. Гербологія. Це було грамота за кенгуру. Glad you could make it. Lucan's just over there. Levioso. Revelio. Я постійно плутаю, до речі, не в ту сторону клікаю, і перед Ревеліо клікаю менюшку, а потім Ревеліо. Я думаю, ви помітили, звичайно, але я прокоментую. Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of sorts. Зараз будемо битися. So you must have Зараз я really всіх impressed розвалю. Sebastian. Якщо, звичайно, я не захочу піддатися. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something. Себастьян розповідав, наскільки я How крутий. does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, Зараз будемо the winner is практикуватися. awarded a prize. Interested? Of course. Dueling's an entertaining pastime. Поїхали, давай. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Будемо зараз The битися. first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along. Мені or професорка duel alone. сказала так зробити. So, care to step into the ring? Давай, я готовий прямо зараз. Fireworks begin! We'll make you regret signing up. Ага. Тобто, якщо в когось є такий щит, мені потрібно спочатку його розбити, а потім вже кастувати. Цікаво. Don't shy away now. Levioso. Levioso. You're better than that. Levioso. Give them what for. Levioso. Levioso. There goes my way. Is that all you've got?
Come on. Він один раз мене підняв. Блін. Це було не Nice дуже. work. Sebastian wasn't wrong about you. Ставки? There's strong competition ahead, but Ні-ні. keep this up, and you could be the next school Просто champion. ставку модератор, який може робити ставки. I shall. In fact, the Не second цього team is разу. ready when you are. Потім, коли буде комп'ютер і інший монітор, мені буде простіше просто на іншому моніторі поставити ставку. Зараз не дуже зручно, тому Come and see поки me, без and них. I'll set it up. Again, congratulations on your first Crossed Ones victory. Well fought. Hope to see you back here again. Новий квест якийсь доступний. Next time you need a partner for Crossed Ones, don't hesitate to call on me. Так, хто тут? Я готовий до ще одного раунду. Hello, Lucan. Is the next round of Crossed Ones all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? Да, я готовий. Пішли. Brilliant. Are you dueling with a partner? Себастьяна, давай. Yes, Sebastian. Then let's get to it. Ready to get thrashed? Це хто проти нас? Троє? Apologies in advance. Всі з різних факультетів. Окей, тобто ми можемо акцію кастувати і на людях. Питання навіщо? Mind the wands. Come on. Accio. There goes my wages. Accio. О, ні. Potato. You're better than that. Levioso. Act like a winner. Accio. Is that all you've got? Ви бачили? Levio Fringo. Accio. Levioso. Protego. Accio. Accio. Levioso. О, ні. Accio. Protego. Це було трошки важче. Pity more people can't watch the duels. І я блок не завжди ставлю. Я майже завжди Bravo. встигаю, але двічі мені Indeed. дали пописку і один раз підняла. Of you. But after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. Він сказав, що лошара? The next round is Правильно, якщо коротко. so to speak. Hello, Lucan. Привіт, Люкан. Training dummy. Of course. Давно не I'll бачились. fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? Да, That would be wonderful. погнали. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. А ну, яка там комбінація? Accio. Оце комбінація. Excellent form. Вау. Levioso.
it! Levioso! Accio! Protego! Угу. Розумію. Тут я можу підняти, постріляти до себе і потім стріляти. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Assignment's all finished. В статуї шпінгалети лопнуло. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Тільки я не зрозумів, я, туди телепорт зробив чи ні? Ближче це буде чи ні? Ніби ближче. Інвокер. Особливо з статуєю було неважко. І в мене постійно вібрує джойстик. Кожна дія, яка відбувається, там оці сходи, дуелі, постійно вібрує джойстик. Лише 1% може бути статуєю. Да, саме так. Ще й комбінацію закастувати. Це знову Ревенклоу. Ясно. Очевидно, був шлях швидше, тобто ми могли телепорт зробити біля Ревенклоу сюди. Зараз подивлюсь, чи не буде ще десь ближче телепорту. Походу буде. Треба запам'ятати, як називається ця точка. Бо я от щось з картою поки не дуже зрозумів. Ясно, ще одна точка, яка ближче. Ясно. Ми, походу, в найвіддаленішу точку, да, полетіли, очевидно. Тобто через весь Хогвартс ще побігли. Нам найближче було просто центральний зал, все ясно. Це було очевидно, насправді. Нам ще на початку гри сказали, що з центрального залу близько куди завгодно. Окей, Саша так і зрозумів. Mr. Brattleby was able to accommodate you. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hackett. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Да, я готовий. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Добре, я зараз... Я готовий. Я готовий. Your wand steady. Інцендіо. Ізі, вивчив. Good work. Давайте сюди поставимо... Інцендіо. Замість репаро. Питання, а як мені казали, що тут можна зробити як багато кнопок різних. Тобто, наприклад, я натиснув вгору, і мені відкриються інші закляття, які туди назначив. Ну, коротше, тут можна не лише 4 зробити в швидкому доступі, а виходить 16 чи навіть 20, ну 16 ніби. Тобто,
Наприклад, я натискаю на R2 вліво, і в мене відкриваються 4 закляття. Там вгору інші 4. Питання, як це зробити? Натиснути на плюс. Та я натискаю. Я пробую. Нічого не відбувається. Може потім це відкриється? А може не відкриється. Алохомора ми ще не вивчили. І Петрифікус Тоталус. Ага. Закляття невидимка і відчиняти замки. Все інше ми вже знаємо. Непогано. Окей, потім розберусь. Напевно. А ваду вчити коли? Не знаю. Так. Revelio. Incendio. Getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself. Setting things ablaze is certainly cathartic, isn't it? Levioso. Accio. Incendio. Оце я наваляв статуї. Вона ще таких піздюлін не бачила в своєму житті. Так. Йдемо до професора Дулі. Відмінки. Складно. Revelio. Опа, заначка. Щось знайшли. А де тут? Ще раз. Щось там підсвітилося, але дуже далеко. Добре, потім. Ah, there you are. Да, я тут просидів всю ніч на коврі. Ти пройшов повз мене і не помітив, напевно. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Heckard. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Да, пішли в бібліотеку. I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. Цей Блек. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. Походу, не підемо в бібліотеку. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Ясно. Дуже продуктивно сходила до містера. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Тобто ми хочемо зараз піти до бібліотеки без професора? Чи це гарна ідея? Звичайно. Які жахливі ці рукоятки. Я краще просто з корягою буду ходити.
До речі, вони мені нічого не дають. І жахливо виглядають. Так, ще раз. А те, що нам дає... В нас є левели. Що вони нам дають? Таланти. Ага, потім, походу, дадуть щось. Окей. По квестам. Чи в нас є вибір? Ясно. В нас вибору немає. Ми маємо йти в бібліотеку. Так буде швидше. Напевно. Я не впевнений. Я не розумію, як буде швидше. Куди мені йти? Кудись вниз? Чи вгору? Ніби вниз. Але це точно не сюди. Коротше, я не знаю. Будемо йти пішки. Поки що на карті або я тупий. Ну, звичайно, що ви скажете, що я. Або не дуже зрозуміло, з якої точки буде швидше дібратися. Ясно. Він прям тут за рогом був. There you are. There you are. Просто дуже близько, та я вже зрозумів. What happened in the Three Broomsticks? Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Це пов'язано з Ренроком, але ж він бачив разом з нами те, що Ренрок і Вітя Бревно був пов'язані. Він же це те саме бачив разом з нами. And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after Ти ж це бачив разом з нами. It's quite the tale. Fig had this port key. A port key? To Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly Чому? serious. Ти не хочеш йому довіряти? Insisted that I not tell a soul about any of this. Не поки що ми лише з ним плюс-мінус. Наче ти розказав? Whatever it is. Так там була кнопка, це пов'язано з Ренроком. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. А, Meet me outside the library ясно. tonight. Я пропустив першу фразу, тому що говорив. Я зрозумів тепер. Я все зрозумів. Він запитав, чому ми йдемо в бібліотеку. Ясно. Ну, але бачите, він з нами. Thank you, Sebastian. Побачимось вночі. Він слізеринець, як і я. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner. So don't let them see us. Understood? I can be О, sneaky. стелс. Let's go. Це моя найсильніша сторона. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that.
It's not as foolproof as Нарешті a cloak, стелс. but those are expensive. Да. And spells. Зараз я покажу Spells мастер-клас are free. по спелсу. Give it a try. По стелсу. Окей, new spell unlocked. Але так я не зрозумів, як мені більше 4 спелів. Ні, так. Що, пішли? А, вони вже тут. Ага. Так, якщо нас побачать. То це кінець. То це кінець. І як нам туди пробратися? Добре, якщо я не рухаюсь, вони мене не бачать. Це ми зрозуміли. Що робить те, що я це юзаю? Наша кудись іти, якщо можна крутити русалок. Я думав, це мені допоможе їх відволікти. Ну, це може є сенс. Blast. The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. Він не дивиться, йди. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. You distract. I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Він... Ну? Is someone there? Там вибухнуло. Roofs? Там щось вибухнуло, літералі. The key. Here it is. Is someone there? The library is Ясно. no place for larking about. Out at once. Ясно. Я не в ту сторону пішов. Ну.
Ой, Господи. Ще раз, а куди мені потрібно було піти? Is someone there? Is that you, Peeves? Я знову програв. Блін, я ж знав, куди вона піде. Чому я там просто стояв? Чому я просто Ясно. Ясно, ясно. Да. Five head, реально. Is someone there? Is that you, Peeves? Мені залишилось просто постояти. Потім піти, коли воно відійде. Забрати ключі. Знову піти ось так. І все. Це було, ну, це дитячий стелс, але я чомусь зафейлився двічі. Я думав, коротший шлях зробити, але як завжди. Пішли. Знайти книгу. Що тут? Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Це тобі не палочки схрещувати. Да. Сподіваюсь, тут більше нікого не буде, чи буде? О, ні. Ghost, don't let her see you. Ще раз. Угу. Куди мені потрібно? Щоб вона пішла? Ні, не сюди! Ой, я не попав. Я прям перед собою тріснув. Ой. Да. Ще раз, куди мені потрібно, щоб вона подивилась? Ghost, don't let her see you. Так, ми зрозуміли, що нам не треба попасти. А вода закінчилася. А. Ясно. Там вона може... А вона бачить нас наскрізь. Ну, логічно, що треба вдарити от сюди. Правильно?
Surely no one's wandering about in here at this hour. Should be in the clip. No need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think we'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. Раз він говорить, і нас зараз піймають заново. Правда? Так і буде? А вада закінчилася? В якому сенсі? Тут ще хтось є? Who have we here? Ого. Sebastian Solo and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. Там навіть підсвічено. You'll get caught. Peeves, don't you... Я не вірю грі. Вона мені підсвітить не те, що треба. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Чи я можу тобі довіряти? How do I know you won't go to the librarian and blame this all on me? Why would I do that? I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where's that damned poltergeist got to? Так. I know just the spell to repair this armor. Не треба мені цієї музики. І так складна гра. Я ж казав Dark Souls. А тепер оця штука жовта буде завжди зі мною? Хтось підозрює, що я тут. Of course, traces of ancient magic. Мене вібрує джойстик. Мене вібрує джойстик. Це не до добра. That's it. Щось мені здається, мені оце закляття буде потрібно. Не дарма воно мені було потрібно для того, щоб почати цей квест. А де ми знову? Я чую Авада Кедавра слова. Портал 3. Ага. А ну що тут? Окуляри! Клас. Where might this lead? Куди це може вести? Не знаю. Кудись. Incendio!
Мені потрібно їх перемогти, правда? Surprising. Guards at the ready. Levioso. Угу. Тобто ця магія, вона накоплюється, коли я просто роблю комбінації. А потім я можу робити таку вспишку, яка ваншотає. Непогано. Levioso. Ей! Accio. Він вдарив мене. Я не очікував, що він вміє кидати топором. Так, а ну. Як цей міст працює? Цікаво. А якщо я не встигну пробігти? Та я зрозумів, якщо не встигну, то помру. This must be the way forward, but to where? Ваза. Ще одна ваза. Такс. Як працює цей міст? Половина збудувалась. Nearly there. Best keep my wits about me. Подивіться, скільки тут стражів. Protego. Accio. Levioso. Levioso. Accio. О, ні. Ей. Levioso. Accio. Incendio. Levioso. Accio. Levioso. Protego. Ясно. Трошки подьоргався там, поволнувався, але ніби вийшло.
It is a book after all. Має бути спел по відкиданню. Та акцію лише притягує. З них щось випадало. Може бути. Може бути. Шпінгалети розсипались, да. Але класні окуляри, правда? Мені йдуть. Такі акції є відкидайло таке? Да, це треба було мені їх просто підіймати. Левіосо. І потім стріляти. Да, і вони летіли, ти правий. Як я з останнім зробив. Знову цей Галілео Галілей. Точніше його спогади. О, ні. Нема води. Таке буває під час відключень. Віддай казінаки. Я навіть не бачив, що ви там ставили. Я зараз розрахую ставку. Подивлюсь. Начеклуйте води. Ну, він начеклував. Тимошенко тут, як бачите. Раки йдуть, вона не старіша. Ого. Оце вони зробили з Миколаївки. ПГТ. Розраховує ставку тільки стрімер, я не маю права такого, може. Ні. Розраховувати ти теж можеш. Все, що пов'язано з ставками, модератор може робити. Я не мамонт. Не ображайте мене. А якщо я скажу так і кину пруф? Потім подивлюсь. Miss Isadora Morganach, welcome. Я поставив очко, ти підвів мене. Ну, сорі. Ставити на те, що я стелс пройду? Типу, без жодної поразки? Камон, гайс. Першу гру бачите? Першу гру бачите, де я в стелс граю? Так. Дивимось. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination. Тобто ми не перші, хто на п'ятий курс поступив на магістратуру без бакалаврату. Був ще цей дід і ця дівчинка. But we have never known of another who could. I don't understand. What are they? І вона теж бачить сліди цієї древньої магії. Магії. Ви зрозуміли. Ancient magic. Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Я можу без тренувань юзати цю магію. Master all that Hogwarts has to offer. Магія, да, я ж кажу. Сказав, як Гурмах. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. А що сталося з дівчинкою, ніхто не знає, да? Вона, походу, зла. Вона зла. Бо я нічого нам не розповідала про дівчинку. Далі, походу, дізнаємось по сюжетці, що з нею відбулося. Думаю, нічого хорошого. Sebastian. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient.
I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. О, ні. If someone has coerced you, I would have you tell me. Не розказуй. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. Бачите? Не дарма я йому вірив. Бо він на Декстера схожий. What will your uncle say? А ви йому не вірили, тому що він Слізерин. Ми відкрили вогник. Ми відкрили вогник. Тепер можу в бібліотеку рухатись швидко. Це не це. Підвів Себастьяна. Він сам себе підвів. Він дав себе спіймати. В чому я винен? Він сам був волонтером, щоб піти знайти. Так, нам не сюди треба було, нам потрібно було дофіга. Він сам став волонтером, щоб знайти цього. Як його звали? Цього клоуна. Він не справився. Що сказати? Це не той, да, квест, що нам треба? У мене не той квест вибраний. Чи той? Чому просто цей флажок, він чорний? Чому цей флажок чорний? Типу, туди не можна? Revelio. Почати квест. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Він розказав якомусь ще професору. Професор Шарп. Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Та ні. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. Добре, проходь. Не буду булити тебе більше. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. Я знайшов ці окуляри, подивіться. Section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Давай подивимось на що. А, я книгу ж приніс, точно. Тут щось вирвано. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. А репаро не працює на книгу? Still.
Чи не на все працює репаро? Чи репаро працює, якщо всі деталі того, що зламалося тут? Поруч. Below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a Розказує, що ми бачили з тієї пам'яті. traces of magic too. Why those memories? Про дівчину і про те, що він відновив якесь This book will explain. село. Now I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. Що ви їм скажете? What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. Окей. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Поки його не буде, ми будемо Don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Поки його не буде, ми будемо шукати ці сторінки, яких немає в книзі. Будемо далі вивчати предмети, це гербологію і якраз potion це є, напевно, зілля варення. Що з моєю і сьогодні? У мене реально огермах вселився. Ось. І проходити сайт-квести, я так розумію. І проходити квести разом з нашими друзями, які нам теж можуть щось показати, розказати і навчити чомусь. Так. Вона хоче з нами зустрітись. В Фоксфілді. А що це в тебе за дроп якийсь? Мені щось випало. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Вона нам дасть ще один спел, як тільки ми виконаємо завдання, які вона нам надала. Але я не пам'ятаю, що вона нам за завдання казала. Щодо дропсу. Розказую, да. Як тільки ви дивитесь мій стрім, коли я граю в Hogwarts, там є як таймер, скільки ви подивилися. І в залежності від того, скільки ви подивилися, там є різні плюшки, типу окулярів, якихось. Ну, загалом, насправді це просто шмотки. І все. Я не знаю точно, скільки там треба дивитися, але там приблизно за кожні півгодини, за годину там дають різні унікальні речі, які можуть бути доступними для вас в цій грі. Якщо ви, по-перше, до Твіча під'єднаєте Warner Brothers аккаунт, а до Warner Brothers аккаунту, як я розумію, потрібно ще під'єднати Wizarding, як то там, коротше, цей сайт для задротів Гаррі Поттера. І потім ви, коли ви це під'єднаєте, зможете забрати в грі оці унікальні шмотки. Шмотки для чого? Ну, як ось ці окуляри. До вашого персонажа в цій грі. Я не знаю, як... Я невчасно прочитав повідомлення знову. Да, залишилось лише всього-навсього купити гру, ПК, який підтримує цю гру.
Деколи нема сенсу. Просто деколи я думаю, що вони не старі. Тому що я їх одразу не помітив. Да, залишилось лише гру купити, але я впевнений, що десь через півроку, через рік ця гра буде вдвічі дешевша, десь на розпродажу. Єдине, що питання, чи у вас є комп, який потягне цю гру. В Іллі ніби є, в Даші не впевнений. Не старішують тільки повідомлення про очко. Добре. В мене на мінімалках потягне, думаю. Ну, ти мені казав, який в тебе комп, і мені здається, що в тебе потягне і не на мінімалках. Я думаю, в мене ж дуже багато ще їсть стрім. В мене ще багато їсть стрім. Скільки вона зараз... У мене є друзі з гарним комп'ютером. Да, ти можеш навіть приїхати до мене, я дам пограти. Ага, тобто мені потрібно туди пішки буде йти. Цікаво. What are you up to now? Так, ще раз, треба впевнитись, що я туди йду. Мені треба зустрітися з цією Нетті, Онай, або піти на клас гербології. Давайте на клас гербології сходимо. Навчать щось, рослинки якісь вирощувати. Можливо, ми зможемо свою траву вирощувати, а не тільки купляти. Я впевнений, що це дуже корисно. Скільки вона зараз коштує? Сорі, я збився. Звичайна версія 700 гривень, мені здається, приблизно. Делюкс версія більше, десь 900. У мене делюкс версія. What am I missing? Тут не можна як кіберпанку перепригувати. Треба як людина ходити по сходам. Жесть. О, дивіться, як тут гарно. Було б. Якби було ультра розширення. Нічого. 800, звичайно, 950 делюкс. Ну, майже як я сказав. Да, бо я не пам'ятаю точно. Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. А що, на PlayStation дорожче? На PlayStation дорожче? Hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. Професор Чесник. Там всі ігри дорогі. Look forward to growing together. Професор Чесник нам зараз покаже, як вирощувати. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is Дорожче X2? Прикольно. А це через що? Тому що там нема регіональних цін? Чи просто для всіх? Тому що... Now then, today we will be acquainting ourselves Ви маєте with the страждати. mellifluous tuber known Там as же the навіть не mandrake попіратити. Ніяк. Accio. Я, звичайно, осуджую піратство, але... Ну, чисто в тестових цілях. Let's make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Їх ламають, щоб піратити? Угу. Lift their mandrake by the tendrils and give it a Це мандрагора? Мандрагора.
Очевидно. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Але мені здається, це не дуже справедливо робити різні ціни в Стімі, наприклад, ну, для ПК-гравців і для консоль. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Це все? Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can... I wonder if hippogriffs like mock grass. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Мені сподобалось. Ні, справді, оця тема, щось вирощувати тут, я впевнений, це може бути дуже цікавим. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. В житті, так би казав. В житті це складніше. Wonderful. Це треба бруднитися в житті реальному. I've arranged for you to have your own potting Платити реальні гроші. Wasn't easy to spare one За цей ґрунт. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Ми тут можемо вирощувати траву. Нарешті. Нарешті. Посадимо наші... Що це таке? Дайте ні. Є перекладачі в чаті? Що це за рослинка? Є така в реальному житті? Цю гру наразі дивляться 500 000 людей, де всі. Насправді в цьому і проблема, напевно, яку я не розрахував раніше, що стрімерів настільки багато, що зараз знайти мене серед цієї купи стрімерів буде ще складніше, ніж зазвичай. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora. The Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to use outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Так, у нас є завдання ще з якоюсь однокласницею в іншому... Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice work in defense against the dark arts, by the way. О, це він. Це він нам... Це він нам хоче допомогти. Оранжерея, чи як воно називається? Greenhouse. Теплиця. Теплиця. Here we are. Home of the Chinese chomping cabbage. Go on. Grab a few of those cabbage. Now, see that dummy? Just toss the Це якась капуста, яка кусається. They'll do the rest. Це рослинка магічна, у якої є немагічний аналог материнка крицька. Я не зрозумів спочатку, що ти написала материнка крицька. Levioso. Accio. Incendio.
А, мені треба атакувати цією капустою? Блін, воно ж пише прям, що робити. Який дурак. Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? Тобто навіть будучи цим задротом, як Пуффін, той Пуффін до ніби, да, задроти у цього всього, можна нормально битися. Якоюсь капустою. Well, imagine that wasn't a dummy. Капустою. Ну, капуста ж. Так, да, це може знадобитися, дякую. They could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable. А він схожий на візлі, але це не візлі. If you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. О, тут, скоріш за все, я теж зможу щось садити. Напевно. Я так думаю. До речі, хтось колись був в подібних місцях, теплицях. Вони насправді жахливо виглядають. Ну, конкретно в Києві, де я був, це було жахливо. Стояла бочка посеред теплиці, знаєте, в яку кидають дрова, щоб їх палити, щоб було тепло. Тому що труби для опалення ще радянські, плитка, знаєте, така радянська. Ну, коротше, було крінжово. Мало фінансування. Мало фінансування. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Не був і не хочеться. Bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Дуже дивно, але всі ці складні слова, blossom, green-fingered, я все це знаю. Прикольно. Сподіваюсь, і ви. Коротше, вона помітила, що у нас це добре виходить, садівництво в цілому. Мені теж сподобалось, але я не впевнений. Я, скоріш за все одно по шляху якихось потужних заклять, які просто ваншотають, а не буду якоюсь капустою битися. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Кондер осуджена за жарти про гачі, потім жартує про мамку. Блін, 3 хвилини. Що мені робити ці 3 хвилини, коли воно росте? Бігати навколо? Вона п'є вухом? Чи мені здалося? Куди ти діла чай? Де він? Навіть бот підтримав.
А ви що думали, бот не живий, немає емоцій? Вже здається, що це ваша головна персоналіті? Та ні. Одна з. Степан Гіга. Ось головна персоналіті. Я навіть не можу встати сюди. Чому? Якийсь бар'єр. Мій персонаж просто не може перестрибнути зі ступеньку. Вона не піддається. А кувирком? Ні. Ні в як. Тобто, чому я не можу запригнути на стіл? Може мені хочеться? О. Так, що тут у нас? Підняти. Професор Часник. Полуниця — це моя улюблена. Я обожнюю полуницю, вони такі солоденькі. Так. Що тут корисного? Елеонор Еверлайт. Давайте запам'ятаємо це ім'я, але я майже впевнений, що це безкорисна інфа. Але запам'ятаємо. Вже забув, якщо чесно. О, так тут була оця рослинка, яку вирощую, просто росла собі. І тут щось є. Може тут ще? О. Так, це все? Більше нічого не можу зібрати? Ніби все. Я, правда, не знаю, що ці рослинки нам дають, бо я не знаю рецептів поки що. Ось. How nice to see you, my young friend. Люди вирощують, стараються, а ти як трус слізеринець просто крадеш. Ну, воно ж росло. Там не було написано, що це чиєсь, я взяв. Де мій третій дроп? Я хочу інструкцію, як його підв'язати до свого аку. В налаштуваннях твіча. Я не впевнений, що це є на телефоні. Не впевнений. З компа точно є. В налаштуваннях аккаунту там буде пункт інтеграції, чи якось так називатися. Да, я зайду на Twitch, подивлюся. Підв'язку до Steam. Ну, там, де Steam. Там, де Steam, там має бути ще. От, Connections, да. Там купа підв'язок. Але це не те, що тобі треба шукати. Ясно? Зараз. Але це не те. От є, якщо натиснути на свій нікнейм в браузері, розповідаю, як в браузері, там є Drops, пункт. І там є Hogwarts Legacy, і там можна підв'язати аккаунт. Зараз відправлю в чат посилання. Секунду.
Відправив в чат, ніби там є покроково, що треба зробити, щоб отримати цю нагороду. Сподіваюсь, це те посилання, бо я не читав в деталях. Що, ми йдемо тоді до нашої панянки з Нігерії. Ой, вона з Уганди. Переплутав країни. Схожі країни просто. А що за нагорода? Це нагорода одяг у грі. Унікальний. Якщо дивишся стрім. Просто за те, що ти дивишся цей стрім. Я впевнений, що бігти ось так не дуже круто. – 500 метрів. Але, як я розумію, нам потрібно... Це хатинка... Бороданя? Чи ні? Ні. Це не то. Хагріда, напевно, тут ще не було. Тому я його тут не знайду. Я просто хотів сказати, що це хатинка Хагріда, але ні. Гагріда. Revelio. А що ми підняли? Якийсь камінь? Лунний камінь? Якісь гриби? То ми зараз назбираємо купу всього. Сподіваюсь, тут немає ніякої небезпеки. Гегріда? А хіба там не Гегрід, чи Гагрід, чи Гегрід? Хагрід вчився в школі з Волан-де-Мортом. Да, точно. Значить, це десь через 50 років. А чому тоді в фільмах чи книзі не згадувало нічого про Олександріуса Стріміуса? Не по лору. Revelio. This looks intriguing. Поцупили щось з якоїсь хати і побігли далі. It is good to see you, my friend. Привіт. Що ти хотіла? Hello, Natty. How are you? I'm well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. Вона за мене переживала. If you don't mind my asking, why were they looking for you? Чому мене шукають? Не скажу. I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Sorona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand?
Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibililand. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Вона така сильна жінка. Вона не буде стояти і дивитися, як руйнують її новий будинок. Новий дім, не будинок. Який будинок, Саш? Це може бути небезпечно, чи сказати, що вона молодець? Ти молодець. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. I beg your pardon. How dare you threaten? Тобто вона хоче трохи знайти якихось зачіпок щодо саме Віталіка, чи як там, Вітя, Бревно. І розізнати, що сталося. Що відбувається. Дивіться, як гарно, до речі. Тільки там щось з вікнами. Там тусовка епілептиків. Запитаємо, що тут відбувається. Hello, can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys. I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? Вона хоче знайти щось на дні цієї річки. Я, звичайно, зараз буду пригати туди і помру. Да, давай. Поїхали. Tell me more. Splendid. Я впевнений, що там є якась небезпека. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished Тобто в with неї them померла that night. частина сім'ї If на you цьому could dive озері. down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. Блін, звучить як дуже страшне озеро. Я не хочу туди плисти. Хто твоя родина? You seem to think I might have heard of the Bath Pinch. Але треба. Не сказав би, що треба. That's like asking why the sky is blue or grass is green. The Pinch Smedley name is synonymous with intellectual curiosity. We О, are вони known for інтелектуали. our contributions to science and art. Наука і I'm surprised мистецтво. you haven't heard of us, frankly. But with all I plan to discover Пінч about the Смедлі. world Хтось знав around про us, них? those that don't yet know the name certainly one Я day зробила will. всі потрібні коннекшени, залишилось купити комп і гру. Да, всього на всього. Добре, я подумаю. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I Але understand. ти можеш But
I'd be forever Просто пограти потім в гру. Of course, you may discover Кого, much в кого more є from комп. Astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. Вона там прям розрахувала, де воно може знаходитись. А я вмію плавати? Поїхали. Хоп, кувырок в воді. Дуже безпечно, мені здається. Питання, чому вона сама тоді не попливла? Вона плавати не вміє? This must be where the Pinch-Smedley family astrolabe is. Знайшов якісь окуляри. Цікаво. Дора Експлорер підписалася рівень 1. Дуже дякую за підписку. Дякую. Забайтила на підписку і на ком за 40к. Так. А, до речі, що там за шмотки? Просто я якби зробив так, щоб ви могли їх отримати, але навіть не подивився, що за шмотки. І насправді я, якщо дивлюсь сам свій стрім, а це можливо, теж можу їх отримати. Питання, що там за шмотки, чи воно того варто? Зараз зачекай, мені цікаво, що там ще є. I should let Grace know that I found her family astrolabe. О, шляпа. Нова шляпа. Ей, персонаж. Він втонув? Ясно. А пливсти можеш? Я звідки знаю. Де мій персонаж? Походу не можу. Ясно. Я можу зробити швидкий телепорт. Це фінальна точка гри, да. Це фул проходження було. Може, ти знайшов кракена. Да. Знайшов баг. Wonder who lives here. І ми таки з іншого боку. Хоп, добрий день. I trust you didn't find the dive too terribly difficult. Да, це було складно, я майже втонув, точніше я втонув, але зробив телепорт звідти.
I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? Я знайшов. Ось, тримай. Я знайшов. Плати гроші. Я знайшов. Але я це заберу. Плати гроші. I did, but it wasn't easy. I shall need to be compensated. I see. That's fair, I suppose. A reward, so to speak, for finding the buried treasure. Thank you for recovering it. You do well to keep an eye out for spots to dive. Чому A diver of фу? your caliber is certain to find all Вона навіть sorts of сказала, things да, це down there. справедливо. Я майже втонув. Thank you again. 20 I гривень? do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding treasure. Я майже вмер там. Які 20 гривень? Класно, у нас такі самі окуляри, як були, але краще. А тут можна якось вдягатися, як в кіберпанку? Тобто вдягнутися красиво, але щоб були максимальні стати. По поки я виглядаю як, ну, не те, що дебік, ну не дуже гарно. Точно не піск моди, скажімо так. Да. Ну, бо це дає мені стати. Віталя з Тернополя. Так, що мені ще відправило? Опа, мені цей Лукан відправив. Тайм. Час довести, що ти красавчик. Ага, тобто тут якийсь турнір, де я можу стати чемпіоном по дуелям. Ну, потім сходимо. Я думаю, я не стану чемпіоном, але я постараюся. Там якісь є сундуки, може там є гроші? Гроші. Revelio. Зачинено. О, він гроші продає. Навряд. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. What do you have for sale? What can I help you with? Гроші продає. Так, він продає гриби, чай. Коротше, не потріб всілякий. Я можу продати йому шляпу. Продамо йому шляпу. Продамо йому старі наші окуляри. Стару нашу рубашку. Все інше, я думаю, протримаю. Тому що це, як згадка, це перша уніформа. Не буду продавати. О, там якісь є ці, дивіться. Там якісь є вороги. Подивимось, хто це спочатку. Це якийсь павук 7-го рівня. І їх двоє. Accio, Protego. Cursed fiends. Я переміг павуків. Чудово.
Ну і позбираємо трохи грибів. Цей чувак продає гриби, які він зібрав буквально в 10 метрах від нього. Revelio. Seems a pleasant enough little place. Revelio. Чомусь вази не розбиваються. Так, а що це? Ясно. Просто інтерактивчик і все. Нічого цікавого. I've always said that travel broadens the mind. А що тут за квест? I never thought Ramrock's loyalist. Pardon me, is everything all right? Що тут робите? I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought Він it'd come to втратив this. бізнес. Be on your guard. Ramrock and his loyalists will spare no one. They attacked you. Oh, Ramrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. Він картини малював, в нього все забрали. Що сталося до того? Has Ranrock's lot ever attacked you like this before? They've been taunting and threatening me for a while now. But they've always believed that violence is the only way to get what they want. Things have taken a much darker turn of late. Ramrock is getting more powerful, and his loyalists know it. They feel untouchable. Ramrock assumed that all goblins would agree to follow him, but he was wrong. Many of us Хай would піде like a гриби diplomatic пособирає. end to the discord with wizard kind. Він малював картини. Він малював картини. Ти художник? You mentioned that your paintings were taken. Are you a painter? I am. It's my calling, though most Це people think it an unusual Sherlock. path for a goblin. Most of my family work in metal, or associated with Gringotts. I'd wager my finest brush that Ramrock's lot have no appreciation for any of my work, and it'll be tossed aside for kindling. Without my carts and my livelihood, who knows when I'll be able to paint again. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your cards. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. It was nice meeting you. I wish it had been under better circumstances. Зараз я грошики пособираю. Блін, мені б таке закляття в реальному світі, Ревеліо. After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Arn. Але я не хочу йти зараз туди, мені здається, це буде небезпечно. 500 метрів бігти до... It's like a place right out of a storybook. 500 метрів бігти до якогось зборища гоблинів в темному лісі. Звучить небезпечно. Ще й вночі. Нам краще повернутися в нашу кімнату Слізерина. Ой, ні. Ревеліо, щоб шукати шкарпетки, або навушник. Та будь-що. Гроші, наприклад. Я просто так в реальному житті гроші не знаходжу. Подивіться, до речі, яка анімація. Дивіться. Прикольно ж, прикольно.
Зміюка. Я зміюка. Була б вона ще в ультра розширенні, взагалі було б класно. Всі сплять чи що? Походу, вночі всі сплять. Я думаю, що ми на сьогодні завершимо, бо я трохи втомився. Ми сьогодні пройшли, в принципі, немало квестів. І основних, і сайд-квестів, як вони їх називають. Хоча, фактично, це сайд-квести, які ти маєш пройти в будь-якому випадку, щоб йти далі по сюжетці. Тому дуже дивно, що вони називаються сайд-квестами. Ой. Що, як вам? Ну, взагалі, гра дуже поки затягує. Дуже весело, дуже класно. Це я впевнений, що далеко не все. Тому що нам не відкрито ще найголовнішого, як я бачу, це абілок, який ми можемо прокачувати. Там, скоріш за все, буде щось пов'язане з стелсом, з могутністю заклинань. Скоріш за все, буде гілка як через рослини і гілка через тварини. Тому що це Гаррі Поттер. Прокачка, я маю на увазі. І думаю, там буде набагато більше таких елементів РПГ і відкритого світу, буде набагато цікавіше. Розрахуй ставку, ми з Ілею втратили очко. А на що ви ставили? І чому ви його програли? Ви його хотіли програти? Стелсу бути чи не бути? Так, кладу на це очко. Ні, стріміус момент. Та побачиш. Стріміус момент. Да, я сьогодні всім дякую за те, що були. Сьогодні впевнений, що FPS було більше, але графіка була сьогодні, очевидно, справжнє low quality. Тому що тоді, коли я змінював на low quality, воно, походу, не змінювалося. Гра мені чомусь не попередила, що потрібно її перезавантажити, щоб графіка оновилася. Що дуже дивно. Да. А ви, виходить, обидва поставили на однакову ставку, програли її, але ніхто не ставив проти вас. Тобто ти міг зараз попросити не розрахувати, а просто скасувати ставку. Щоб я просто вам повернув ці казінаки, які ви ставили. Я погладив ще не всіх котиків, я впевнений, що там є ще. Я тут не за quality приходжу за топ-контентом. Ну, буде і quality, і топ-контент. Але пізніше. А щодо наступного стріму, я не впевнений, який завтра графік в ДТК. Я думаю, що завтра в ДТК може бути графік, що після 9 буде світло. Це означає, що після 9, в принципі, запустити таку гру, як HOGWARTS, на 2-3 години краще, ніж не запустити. Тому, скоріш за все, завтра теж буде стріму. Будемо пробувати стрімити кожен день. Єдиний графік, коли я не можу стрімити взагалі, це коли це робочий день. І світло є лише до 9 години вечора. Тому що після роботи одразу почати стрім я не можу, не всім буде зручно прийти і так далі. Тому от лише в такий день я не можу.
пострімити. Всі інші дні можу стрімити. У нас буде такий міні-марафон. Поки не пройдемо цього Гаррі Поттера, я впевнений, там контенту ще вистачить на десятки стрімів. І дуже круто, що я включив дропс. На попередньому стрімі цього не було. Тепер ви можете отримувати іще й якісь винагороди, не тільки казінаки, якими ви лише в Адукедавру можете кастувати. І ще раз всім подякував за стрім. Дякую за сьогодні Торі за підписку. Аж на 3 місяці. Це в мене не відображалося. Дякую за 3 місяці підписки. Всім тоді до завтра. Буде анонс в телеграм-каналі. Па-па. У мене тепер з'явилась кнопка, чи ви дійсно хочете завершити стрім. Раніше міг просто клікнути, тепер мені треба ще наводитись туди.